Сергій приїхав із дружиною та трьома дітьми з Каховського району Херсонської області. Каже, на блокпостах під Васильівкою чекали три дні. Людей російські військові не пускали в жодну зі сторін. Говорять, що тут бойові дії, і за це не пускають колони. За словами Сергія, із собою брали запаси їжі та води. Чекати довелось на трасі посеред поля. Вирватися з окупованого міста та приїхати через блокпост під Васильівкою вдалося через те, що в автівці були діти з інвалідністю. Що того, що їхало кілька сімей, і у мене шестеро дітей, із них троє інвалідів. От що були маленькі поступки. Плюс пристроїлися в Красній колонії, колонії Красного Христа. І так ми вискочили через два блокпоста. На українській території вже нормально поїхали. Ольга приїхала до Запоріжжя з тимчасово окупованого Дніпрорудного Запорізької області. Каже, пощастило приїхати швидко. Виїхали з міста о 6 ранку, у Запоріжжі ж були о 7 вечора. Як таких перевірок сильно не було, паспорти, документи, а так довго стояли. Від Васильівки і до Кам'янського десь. Я не знаю, як так все швидко. Анна разом зі своєю мамою та молодшими братиком і сестричкою виїхали з тимчасово окупованого російськими військовими з Кадовська. Проблема була з провізією, яку практично не завозили, і ціни на неї були в 2-3 рази більше, ніж звичайно. Останнє час нам завозили в основному із Криму, там теж ціни, зрозуміле діло, не дуже. Робот взагалі немає. Нигде всех либо поувольняли, либо просто позакрывали рабочие места на время. Вот. И оттуда массово сейчас выезжают люди. Там еще в первые дни уже дворы стояли пустые. Было такое, что местных жителей крали. Похищали, но потом возвращали на следующий день или даже в этот день. Я, если честно, не знаю, что там делали. Это были исключительно мужчины. Дважды похищали одного мужчину, который владелец интернет-компании в нашем городе, и ему угрожали, он говорил. Мэру нашего города угрожали, он уехал из города. Сейчас в другой области, насколько я знаю. Там сейчас уже русские поставили своих людей. Учительницу из моей школы на театрального искусства поставили заместителем главы города. І вона розповідає, що російський мир к ній прийшов. Протягом останніх 5 діб очікування на відкриття руху перед блокпостом з боку російських окупантів у Васильівці зібралась черга з близько 1000 машин. За словами координатора хабу для переселенців Олексія Савицького, наразі до Запоріжжя приїхало 250 автівок. Новини на Суспільному. Запоріжжя.